За 3 роки я розумію, коли це то було. По війні то позабирали все, куди ти то, що ти то. То ж по війні заповідав чоловік на весні, розумієш? Як снігся топліт, або що, то була на нас кара велика. Такося топить, то байка, то нічого нема, розумієш? А як то все, сонце пригріє раптово, то згорів, то з лицівки теж вода йшла. І пішов, І то все геть шутрами забило там, бо ми їм мости чистили, і мости підмуровували, ми возили камінь, розумієш, сітки клали, габйони такі. Ось сітка, аби не брало шутер, розумієш, аби вода не брала шутер, то ми так, вони так робили, дорожники. Такі дві чи три сітки, розумієш, таку велику, від того до того, і там камінь намечуть, розумієш. Каміння було шутревно віполоче, а каміння не віполоче, аби не підмивало мости. Бо не раз так є, що під мені місце вже сібриває, розумієш, далі. З того і з того боку буде. О. Там і там, з того боку і з того боку. А зимову, як було ремонтували щось зимову, то був древлінний міст найперший, розумієш? То був древлінний міст. Ремонтували, то їхали водою. Ну, привезли того пласті, намечуть пласті, а потім снігу. Тому як замерзне все, будеш їхати там досеред того. Бо пласті не дає зі проломити, розумієш? Тому. Вода ще нема, тримається, розумієш, на тім і все. Так лісокомбінати робили то. Робили дорогу. Бо там теж він туди я красним робив. Красний там. Туди далі. Там теж блоки страшне. Страшне було. Різали собі такі, розумієш, ялиці на двоє, на троє, і підніс, і підніс, і підніс. А мене тут шутери, рейдери розправляли, і так від лісу взяли. Ну а як ти? А в якому році той міст поклали? Ну там, я не знаю, чи там пише, чи там. Я тобі не скажу. Ну, я пам'ятаю, розумієш, що ще був деревлінний. Я пам'ятаю так, що ще був деревлінний, бо там навіть тут є стерчить, що й тепер може стерчити. Тут є балки, що тримали, розумієш, то. Тримали тут є, що клали ялиці тут є. Клали, стелили, розумієш, і стелили, потім били трошки зверху і все. Я тобі не скажу, котрим там десь, може і пише десь котрим. А ви не пам'ятаєте наша установка, та що мозаїку викладена там до лікаря? Так, то я викладав. То не я викладав, а я возив тих, що викладає. То дівки я робила, такі прості собі дівки. Розумієш? А в котрім році то було? В яких роках? А? В яких роках? А, то. То я тобі не скажу, в котрім то році. Там я робив дорожній. Розумієш, я робив. Там ви мало писати. А ну розкажіть, як її будувалося. Ну, що ви пам'ятаєте? Потім вимурували, сяли, розумієш? Потім ото. Потім вишарували, так було. Так стояло довго. А потім привезли у дорожній такі то сини, то розумієш, такі камінці. Всякі. Білі такі тут є. І придумали через дорожники. І давай то, як то ще називало? Ой, то, знаєш, то, і птаха якось, і голені, і мюри, то, просто били, метали онде той. Метали, розумієш, розтвор, на то, і в то запихали. Просто, все, вона за дереві стоїть, все, тепер не знаю, чи стоїть, чи не стоїть. А є, напевно, та сорока. Так. Я беру, привозив їм тут каящиків. Ну, але то були 60-ті чи 70-ті вже. Я прийшов у 68-му році. З армії я прийшов у 68-му. Ну, і ви вже на машині зразу робили? Так. Ну, то десь на початку. Ні, я жив десь тако, 3-4 місяці я жив вчив. А потім... В автошколі? Так, в автошколі, там в долині я жив вчив. Розумієш? Ну, то десь певно 70. Так, то десь отако було, розумієш, у тих. Тих було... Ну, то що, все було, розумієш? То все було ще, по-руськи, така, по-москальськи, то все. Щось робили, то остановки, то дорогами, то все.
Древо зелене, що є, розумієш, тут дорожників було купа, майстрів було купа, розумієш. А тепер не знаю, є дорожній, нема дорожній. Дорожній, хто я один познає, більше ніхто не знає. Так. Щось може є або щось. По дорогах можна сказати, чи є, чи нема. То ми всі дорожні построїли на дубі, в Лицівці, у Смолоді, то все ми кігнули. От як повінь зайшла, то ясене знесло було кару того. Асфальт тут, то все, то ми насипали. І то... Роботи було навалом такого, тільки без годин робити було. Чуєш як? То той асфальт кігнули тут то десь в яких руках? Ти мені тут, якби я завжди будеш питати, я був тут записував. Ні, але вже в 70-х чи в 80-х уже. Десь так, бо то було, слухай мене, бо то була дорога шуту. Рейдер пройде, просуне тут, то все, то була дорога шуту. І ріпний була, ти десь і що. Ріпні ми були, зробили все. Але тепер порозбивали, нема кому ремонтувати, бо тепер кожен собі каздані, видиш? Ми тут ямкували, забивали ямки. Туди на Красний ми тягнули, туди через Чорний ліс ми тягнули, розумієш? Тут дороги теж тут все. Я ж не з'їздив з самозвала 40 років. Слухай, щось я війні за 40 років. Якби то не було. Чуєш як? Тут теж. Ми вулицівку не возили недавно, десь 20 років тому недавно. Построїли вулицівці були. Тепер не знаю, як там. Є там дорога, нема там дорога. Ми там у лісництві много робили, теж. Там туди на... Посили туди на... Ми там десь любили заїхати, то... Лісу десь взяти. То були, знаєш, то були... Машини були, то були лісокомбінати. Були Брошнівський лісокомбінат і той. І тут де Штрика була. Кого не приїжджали, то було у Смоловській лісокомбінаті, розумієш? І там все різало, там все робило, там все. Бо я ще був у Брошнівському лісокомбінаті на тему. Там я був командіровці. Там шутри возили, там бетон, що треба, розумієш, там строїли цехи, там все. Асфальт я возив. А як тут завод скопівника. Будувався, то ви щось теж тут робили? Ну, обов'язково. Ну то робили і в неділю, і в суботу ми робили. Ти чи завожували ту грязь, розумієш? То ж болоті було, ти не мав права заїхати зайти. Ні зайти в чому, то нічого, бо ти всі провалюєш отак. Так, там так, були скалуші ще. Так, були скалуші, возили. Там було. Та що вони тут возили? Вони